16 тисяч зруйнованих будівель, зокрема, і житлові будинки. Це наслідки повномасштабного вторгнення росіян на Миколаївщину. Оперативно відновлювати пошкоджено не виходить навіть попри спільні зусилля держави, області, міжнародних організацій і волонтерів. Добровольчий будівельний батальйон уже відновив після російських обстрілів на Миколаївщині понад 350 будинків. Працюють майже щодня. В умовах кадрового дефіциту виконують складні, небезпечні роботи безоплатно. На одному з об'єктів, який полагодили волонтери, побували наші кореспонденти. Під хатою, так, як були обстріли, тоді йдеш під хатою, а цю воно стінку б'є і падає на землю. Житель села Котлярева пан Василь ці уламки позбирав і в хаті, і на городі. Окрім пошкоджених від російських обстрілів вікон та стін, ще й дах був повністю посічений. Хвиля повітряна, вона якби, ну, била дах, дах ніби піднімався, шифер шкодився. От хвилі рушились стіни, пішли тріщини. В сирій хаті жити було неможливо, тож подружжя першу зиму після повернення з евакуації прожили в літній кухні. Як потепліло, звернулися по допомогу до волонтерів. Зняти дірявий шифер, покласти новий, і за два дні дах готовий. Більші підрізки, конверти багато різать. Важко на вісу і небезпечно, а так, як зазвичай все, жодних труднощів. Прильотів нема, вже добре. Олександр – професійний будівельник. Вже два роки у свій вільний час з добробатом допомагає мешканцям зруйнованих та пошкоджених будинків. А хто буде допомагати, якщо не ми? Нас і так мало. І так всіх забирають в армію. Треба ж комусь людям помагати. Втім, не всі в його команді мають будівельний досвід. Наприклад, зараз із Олександром працює студент. Мене позвав батько сюди. Він вже був тут. Ну, мені стало цікаво. Думаю, що я буду сидіти вдома. Так? То допомагаю. Що важка робота, так, але я молодий, в мене енергії багато. Волонтери поступово вчаться. І не лише будівельній справі, але й безпековим заходам. Адже іноді доводиться працювати під обстрілами. Працювали в Очакові після того, як був підірваний могильник, коли він зруйнував дуже велику кількість будинків. Ми працювали, було таке, що навіть і мінами били російські окупанти, але ми продовжили, і те, що у нас було по планах відновити, ми відновили. Навіть був час, коли ми просиділи півдня, так скажемо, в підвалі. Село Котлярева теж неабияк постраждало від окупантів у перший рік повномасштабного вторгнення. Ворог стояв неподалік і бив з різних видів озброєння. Постраждало десь 80% будинків. В кого там мілкі і середні, 12 будинків взагалі зруйновані вщент, от, що не підлягають відбудові, ремонту. От, десь процентів 40 такі, що мілкий ремонт. І поки добробат завершує роботи на одному будинку, їх вже чекають сусіди. Вони працювали дуже швидко, дуже злагоджено. І весь час під час їхньої роботи чути було тільки якийсь юмор, так, добрі там розмови. Та в нас дах буде, як покров Пресвятої Богородиці. Отака енергетика від них, ну, сходила. Ну, як ніби вони нас обіймали. Лагодити ще багато, підсумовує Юрій, а от робочих рук мало. Тож закликає українців по всій країні приєднуватися до відбудови зруйнованих росіянами населених пунктів. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.